Нарешті ми маємо розпаковку цієї коробки. Вже пізно вечором. Нам прийшла посилка із Болгарії, а я не туди дивлюся, давай ще раз. Нам нарешті прийшла посилка з Болгарії для нашого майбутнього синочка від його бабусі. І тітки. І тітки, ножом не махай. А чому? Я тебе боюся. Будемо розпаковувати. Дещо знаємо, що там є, а дещо і не знаємо. Мене Костя попросив дуже не випускати. І що не так? Намагатися. Там ще сумка, так, ні? Ні. Походу одіяла. Що це таке? Це те, що треба було не цей. Не пакувати. Не пакувати і. Те, про що ми нічого не знали. Те, про що ми не знали, і типу не дуже сердиться. Да. Мені вже не подобається. Одіяло? Да. Для Макса нормально буде. Одіяло. Дякую! Величезне! Одіяло нам не треба було, ну ладно. Так. То називається, походу, місто було. І поклали зверху одіяло, щоб воно не дуже трусилось. Ми будемо врахувати це так. Бандана? Бандана. Чесно, я не люблю бандани на дітях. Якщо що, наш син буде носити кепки. О, прикольно. Фіолетове? Фіолетове? Комбінезон. З котиком? А, я знаю чого. Чого? Мама казала, що комбінезон Тьома. Типа, чисто із-за того, що називається Тьома. Ну, це дівчачий. Не він дівчачий? Ну, реально, це дівчачий, рожева киця, ну... Little Cats, Софія. Маленькая. Компания. Ну, Софія, то що в Болгарії Софія. Столиця ж Софія. Це не Болгарія, це Україна. Це з України передано. Я знаю. Ні, ПП, Софія Текстиль. Да, ну Полтавська область. Я знаю, що фірма. Воно прикольне. Ну, чесно, ми не будемо його одягати нашому сину, тому що, ну, дуже дівчачий. Ну, та ж не унісекс. Я вибачаюсь, я буду намагатися. Не розмущатися. У мене не виходить. О, це прикольно. Це мені вже подобається. Це класно. О, прикольно. Да, це класно. Класно цей. Ну, величайки не на самі, мені кажуть, не на самі, да, не сразу після родів. Ні, це ти розмір. Непонятно. 3-6 місяців. Мого класного. Ну, 68, мабуть. Це класно. Да, це дуже класно. Мені подобається. Лайк. Ну, і це теж мені подобається. Це теж величенький, теж 3,6. А, ні, 0,3, но... Він крупненький такий на 0,3. Ну, крупненький, да. Ну, такого кабанчика такого. Ну, дуже класно, теж лайк. Да, це класно. Так що, я вже все буду розвищати. Тут ще щось є. Щось. А, це слінявчик. Це слінявчик маленький, да. Чесно, по поводу бандани, я не люблю надягати бандани. О, а, це я зрозумів, що це? Це оці ж часті до цього ігродому. Коверка. До коверка. Оцього, так. Да. Оцього, так. Да. А так, поки будемо битися з тобою оцими штуками. Так. Так і приїхали, вроді, цілі. Просто не можна було в коробку його під окремо. Той яскравий. Ну, прикольний. Ну, це то, також не зразу, мені здається. Після родів. Чогось торохтєвки. Так, не бачу. Так, так і повинно бути.
Так. Идем далее. Одеялка якась маленька. Тут прикольно на ощупь. Така яскрава. О, це, до речі, мені дуже подобається. А це ж таке. Це постільна білизна. Ну, ми ще не будемо використовувати її прямо на самому початку, тому що в основному, ну, простім так, отак от вона виглядає. Простім так, а все інше ні. Плюс дитинка буде в основному спати на пелюнки. Це якась міні-покривалка для дітей. Це пледик. Пледик на 0 місяців. Made in EU. Ну, знову ж таки, так як у нас син народжується влітку, влітку ми не будемо його вкривати одіялом, а потім вже... А потім так. Так. Бачиш, колір дуже класний. Mm-hmm. Мені також подобається. Я люблю такі от неналяпості, такі прикольні кольори. Бірюзовий, такий зеленкуватий. А що не розпустить, я так розіру. Це буде мені... Ага, ой, я те зря розірав, я поняв уже. Це іграшка? Так. Щоб у Кості голова боліла. Так, це для мого майбутнього. Це ці всякі торохтушки. Як їх називають? У них є назва. Не торохтушки, звісно. Для мого майбутнього головного болю. Давай. Це прикольно. Оце класно. О, це клас. Це прикольна штука. Котечка! Це купаться. Качка. Котечка! Качка — це теж лайк. Да, це лайк. О, дві качечки. Запасна качечка. У качечок, я знаю, в цих є ще малесенькі каченятка. Було прикольно, якби малесі качата були всередині великої качечки. Я... Це Германія, до речі. Німеччина. Німеччина, но... Made in China. О, теж це. А це ж таке. Це вішать на коляску або на кроватку, щоб там накривати, да, і ще робити, і жанки. Прикольно. Дітки, я ж люблю всякі такі. Ну, теж. От іграшки реально, це те, що, треба. В Данії це проблема. Хочете нам щось подарувати, беруть іграшки. Там є в Данії, в Україні також. Не прирівнює те, що це в Данії проблема. Я знаю, що в Данії це проблема, я знаю, як в даний момент. В Україні це теж проблема. Вибач, така штука, мабуть, гривень 200-300 стоїть. А, це ці, що сюди фрукти сюди вставляють, і вони смог жуваньки, оці, знаєш, жучики. А воно, типу, цей? Ну, трап'яни? Трап'яни, ну, типу, спеціального матеріалу. Чи резинове, я знаю, що є, це трап'яни. Це нормально. Не знаємо, чи будемо використовувати, але спробуємо. Сподіваємось, ну, що... 6 місяців, як мінімум. Сподіваємось, що не будемо використовувати соски, но хліб ще хай будуть. На всякий випадок. У нас також є соски, а, нам давали. А, з бейбокса? Так, я, до речі, зроблю розпаковку ще бейбокса, нам давали соски. То ну, я не хочу використовувати, там буде видно. Так, да, буде видно. Бочко. Нам для бичка. Мило? Мило. Дитяче. Бочка. Що мило нам? Для дитинки мило. Дитяче мило. Бочка. Ну ладно, хай лежить. Для кожного роздраження, походу. Крем припосічане і кожні роздразення. Дякую. Сподіваюсь, що не пригодиться. Ні, ну... Пригодиться, але в будь-якому випадку це пригодиться. Ну да. Ще. Тарахтелка. Тарахтелка. Костя буде ходити. Ага. Пельонка, да? От іграшки я люблю, я скажу. Це пельоночки, типу, да? Плюшки. Плюшки. Ми її доставати всі не будемо. Ні, да, я хочу роздивитись, так. Щоб по одній доставав? Так. Да. Динозаврами. Ну це от такого тож, типу, знаєш, це як типу, укривач. Ну літом, да, таким спокійно укривати можна. Так.
Та не тільки літом. Ні, ну, в принципі, на зиму тепло. Да. Малючок. І медведик. Малючок з ведмедиком. Дякуємо, що хоч не рожеве. Медведик на, ці, на повітряній куглі. З кулечкою. А, до речі, перпа мені це не дуже сподобалось матеріалу, це не більше подобається. Декілька штук. А, і це динозаврики. Тут декілька динозаврики. А, різні динозаврики. Я зрозумів. Якісь ці таці динозаврики. Мишка. Мишка з чимось. Це бульбашка. Бульбашка. Ні, це бульбашка. Бульбашка, да. Це якісь бульбашки з сиром. А це зайчик з повітряними кульками. Оце, до речі, мені дуже подобається. Якщо до тих, я відношусь так, ну, вони дуже наляпості. А це воно якось, начебто, наляписто, але... Ну, тобі більше таке наробиться. Мені, а мені більше динозавра наробиться. Чому? Те, що я замовила на Амазоні, тобі теж дуже сподобалось. Так. Да. Я просто, мені подобається і таке, не такий переборчий. Ау, ау, ау! About Teddy. Май хвата. А, ще один такий. Оце такі багесенькі, взагалі багесенькі. І оце ще, ще один з повітряною кулькою і медведиком на ній. Ігрі, потім ще все це прибирати. Ага! Шпроти! Я сумніваюся, що це нашому сину. Це чоловік. Це батькам. Батькам. Чоловікові. Ти казала, що не будеш. Ріга Голд. Я знаю це. Ми коли замовляли на Амазоні, це гарні шпроти. Зараз я подивлюсь, хто їх виготовлює. Рига, рига. Ну ці Латвія, зразу написано. А ці, сподіваюсь, десь там. Знайди, будь ласка. Знайди, будь ласка. Да. Ну да, це тут прямо написано, виготовлено в Латвії. Це Костя теж хотів шпроти, тому що тут їх немає. А не, є, щирі. Да, щирі. Єдині. І все. Ну, я щось тут відповідаю. Це такий співачок. Я не знайшов. Халва! Халва? Халва! Халва це смачно. Дані, халва також як продукт не продається. Все? Так, а це щось... Це одіялка? А, це одіялка. Да. Чотири... Що чотири? Беддінс. А, це якийсь набор для кроваті. Чотири якихось цих. Чотири кусочка. Беддінс сет. Mm-hmm. Це щось якийсь набор. Прикольно. Ну, прикольно. І це теж такий гарний. Не вірш. Не приторно, такий да, синьо або голубий. Такий ніжно-голубий. Ніжненький, м'який. Гарно. Мені подобається. Да, мені також. Мені також подобається. Бачиш, 100% картон. Зроблено з любов'ю. Це ми робимо з любов'ю. Зробили. Зробили. І в процесі. Так, це що? Щось макеньке. Макеньке капець. А, це костюмчик, так? Костюмчик, так. Прикольно. Ну він величенький, ну і хорошо, він величенький, якраз на зиму буде. Розмір 24, вироблено в Україні. Україна. А це, кстати, може, з України передавали? Ну так, да, мама передавала. Мама заказувала. Мама замовляла? Угу. Це якраз на зиму, якось малий підросте. Так, да, воно видно, що воно величеньке, та який розмір не зрозуміло, тому що таке 24 теж не зрозуміло. 24 місця. Сподіваюся. А, це, то прикольно. Власне. Це полотенечко. А, полотенечко. Це з цим, щоб голову сюди ховати. Так, так. Ти хотіла щось таке наподобати, я заказала. Так, я казала за це, так. Да. А, ти казала там? Так. Да. Ну, одне, нам треба ще одне замовити. Таке я ще подивлюсь з України, з Амазоні. На Амазоні є прикольно, мені понравилось. Добре.
Костюмчик? Костюмчик и шапочка, прям набор. И слюнявчик, и штанчик, и кофточка. А на що тут так багато цих штук? Щоб не зглазили. Ні, серйозно. Не знаю. Це просто вирішили нам подарувати. Це шапочка? Для пальця, це в мене напальчник. Мухоньки такі, ой, боже, прикольно на борис. Да, класно. Класненький. Лайк. Лайк. Лайк тебе на борис. Ой, це ж совсем маленьке. Це я також казала за це. Да? Да. Щоб ці антицарапки. Антицарапки, і шапочки. І шапочки дві. Це красиво. Це, до речі, більш дівчаті, чесно кажучи. Чого? Ні, роз. Я сину вкину, не переживайте. Ні. Ні, серйозно, чесно кажучи, я не знаю, кому як, але мені здається, що це дівчачий. Тому що тут такі ніжно-розжеві. Та сама шапочка така. Гарна. Так. Catch wave. Лови волну. Хвилю. О, це класні. Оце видно, що це унісекс. Ну так. Оце лайк. Великий лайк. Прям громадний лайк. І носочка. Носочки також лайк. Ще щось просто сіло. Ще якась коробка. Дякуємо. Це шоколад. Ти доїхала, навіть не розбилася. Класно. Handmade milk chocolate, між прочим. Нереально дуже класно. Дякую. Це класно. Дякуємо. Все? Там так, ще не все. Ой, там ще щось є. Там ще щось є. Ще одна з розами. Шоколадка. З трояндами. З трояндами. Ну, Болгарія сама по собі, вона славиться трояндами. Китайськими. Ні, не китайськими. Чайними. Чай. Та я люблю трояндами. Взагалі чайними. Чайними. Якщо я не помиляюсь, то чайними трояндами. І полуничний шоколад. І гайо. Молочний шоколад. Хочу так, він маленький, цікавий. Гайо. Щось таке необичне. Я дуже люблю, коли таке щось необичне, необичне. Що ти сразу з'їсти хочеш? Ні, я відчинити. Так. Відчинити хочу. Відкрити хочу. Відчинити як двері, так? Да? Так. Да. Двері. Відкрию. Не виходить дуже обережно. Крати шоколад. Ну прикольно. Така незвичайна упаковка. От така от розпаковка в нас вийшла. Хочемо подякувати нашій сім'ї за посилку. Дякую. Да. Маму. Дякую, сестричка. Дякую. Будемо їсти. Те, що будемо одягати, і коли будемо одягати, тут багато одежі на виріст. Тому одягатися буде не зразу. Будемо фотографувати. Напишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше і, можливо, якісь видасте рекомендації, що ще потрібно для дитинки, для хлопчика. Щоб ви додавали до цієї посилки. Щоб ви додавали на ваш розсуд. І поставте коментар, лайк, щоб це відео просувати далі. Повище. Далі, повище. Все, всім пока!